Аліні Біляєвій 9 років. Її батьки Олексій і Яна розповідають, донька завжди була активною дитиною, займалася малюванням і танцями. Але близько 2 років тому родину спіткала біда. Лікарі виявили у Аліни гострий лімфобластний лейкоз. Так вийшло, що в октябрі місяці їй стало плохо. Їй стало упадок сил у неї, синячки появились. Но у нас, як ребенок, вона активна, ніколи вона не боліла. Ми, як нормальні батьки, затривожились, звісно. Взяли у ребенка кров на аналіз і сказали, що у вас острий лейкоз. Аліна пройшла курс хіміотерапії у Запоріжжі, потім вартісне лікування у Німеччині. На це було потрібно 90 тисяч євро. Тяжело проходило, да. Вначале був високодозний блок, Алька тяжело його переносила, і побочні ефекти сильні були. Після терапії була не настільки інтенсивною, але теж присутствують свої побочні ефекти. Стоїли з такою проблемою, як присутствуют у нас приступы не эпилепсии, но что-то вроде того. Медицина не находит причины. То есть клинически у нас все чисто, а проблема остается проблемой. Допомагали збирати кошти і благодійні фонди, у тому числі і запорізький «Щаслива дитина». Средств. Один наш фонд не в состоянии был собрать такую сумму, потому что нужно было 50 тысяч долларов для лечения в белорусской клинике. И мы обратились к нашим партнерам Украинской биржи благодійності, которые нам помогают уже долгое время. И, естественно, они откликнулись. И на этой бирже был открыт новый проект, который назывался «Подаруйте життя Алинці». И благодаря ним мы собрали 137 тысяч гривен. Зараз Аліна перебуває у стадії ремісії. Але щоб повністю одужати, дівчинці необхідно пройти курс реабілітації у Німеччині, який триватиме рік. На це потрібно ще 50 тисяч євро. Кошти потрібно знайти вже до травня. Прийом сухої хімії обов'язково, да. Потім обслідування раз в дві неділі, кожну неділю аналізи. І опять же, дополнительно то, що по нашій проблемі ЄГЕ. Аліна, як і усі діти, має мрію, але найбільше хоче одужати. Я хочу полетіти в Париж. Хочу поскорее выздороветь, поскорее лопать шарики, чтобы больше этого никогда не было. Щоб допомогти Аліні Біляєвій, ви можете зв'язатися з її батьками у соціальних мережах або звернутися до благодійного фонду «Щаслива дитина». Євгенія Лі, Ігор Бахіркін, ТВ5.